Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 червня. Сьогодні у випуску. У нічному клубі «Луна» від вибуху гранати постраждало 8 людей. Майже 82 тисячі декларацій з лікарями підписали жителі Сумщини. У Сумському кадетському корпусі 9-й випуск ліцеїстів. Не пустили на танці, повернувся зі зброєю. У нічному клубі «Луна» 28-річний чоловік кинув гранату у натовп відвідувачів. Постраждало 8 людей, більшість госпіталізовані. Подробиці далі. О пів на шосту ранку чоловік у балаклаві заходить до нічного клубу «Луна» і кидає у натовп гранату. За кілька хвилин на місці з'являється швидка і поліція. Встановлено і затримано особу, яка попередньо використала гранату РГД-5 в приміщенні на другому поверху даного закладу. Внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за 4 статтями Кримінального кодексу. Попередньо це замах на вбивство, опір працівнику поліції, зберігання вогнепальної зброї, боєприпасів і хуліганство. За півгодини до вибуху 28-річний сумчанин вже приходив у нічний клуб «Луна». Проте охоронці його не впустили. Вдруге він з'явився зі зброєю. В результаті вибуху постраждало 8 осіб. Семеро госпіталізували. Одна особа після наданої медичної допомоги самовільно покинула лікувальний заклад. Одна особа знаходиться на лікуванні, прооперований вчора. 5 осіб перебувають на лікуванні в обласній лікарні. Підозрюваного одразу наздогнали охоронець нічного клубу і двоє патрульних. Інцидент зі зброєю і постраждалими не єдиний в історії закладу. Найбільша кількість правопорушень відбувається навколо цього нічного клубу «Луна». Керівництво і Сумського відділу поліції, і Національної поліції зверталися неодноразово до міської ради з листами щодо необхідності змінити режим роботи даного закладу, як це дозволяє закон про місцеве самоврядування. Останні звернення за підписом керівника Нацполіції області направляли у січні. Саме тоді у розважальному закладі охоронець жорстоко побив відвідувача. Якщо наші власники закладів не можуть забезпечити безпеку шляхом заключення договорів з відповідними структурами, щоб не хто попало, там стояв на вході і просто дивився, як люди ходять туди-сюди, а щоб контролювали, з чим заходять, як заходять і що відбувається. Якщо ви не можете забезпечити безпеку в своїх закладах, то хто до вас тоді піде? Це перше. А по-друге, треба перевірити, для того, щоб ми контролювали те, що відбувається також у всіх закладах, де люди прийшли відпочивати, а отримали поранення. Готуємо матеріали на депутатську комісію, шановні друзі, Володимир Володимирович. Законодавчий комітет повинен відреагувати, і депутатська комісія також, будь ласка. Чи безпечно себе почувають сумчани у нічних клубах і чи справді заклад «Луна» має дурну славу? Якщо чесно, я там не з'являюсь, тому важко сказати. І з оточенням моїх друзів теж там ніхто не буває. Якби я себе предостерег ще зарані, заблаговременно. Ну, охрана плохо працює. Ну, чому нету там якоїсь безпечності перед входом? Чому може хто угодно забіжати, ударити чоловіка? Ну, це не особо хорошо. Взагалі, я вважаю, треба закрити. Тобто там постійно якісь конфлікти і відбувають якісь ситуації, треба закривати такі заведення. В клубах ночних небезпечно, це 100%, і не з-за цієї гранати, яка була. Орендатори, як звичайно, беруть за вход гроші, беруть за все гроші, але безпечність наших громадян, які там відпочивають, не забезпечують, к сожалению. Ночью в клуб я не хожу. Хто туди входить? Мажори, бездельники, ну і всякі люди, які криміналітет і так далі. Тому там небезпечно. Проект рішення про зміну режиму роботи нічного клубу розглянуть на засіданні виконавчого комітету 12 червня. Тетяна Мостіпана, Анна Світлична, Максим Ткачов, Сергій Метенко. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Правовий захист громадян, хід реформ та будівництво футбольних полів. Такі питання підіймалися на обласній апаратній нараді.
Крім того, очільник Сумщини доручив звернутися до правоохоронних органів із заявою про неправомірні дії керівництва Боринської ОТГ. Безоплатний правовий захист громадян, які опинилися у скрутних життєвих обставинах – перше питання наради. На Сумщині, як і в інших регіонах, цим опікується регіональний центр з надання вторинної правової допомоги та його структурні підрозділи. З 2015 року туди за допомогою звернулося майже 52 тисячі осіб. Родзинкою на Сумщині безоплатної правової допомоги є те, що у нас працює, можна сказати, єдиний в своєму роді – це кол-центр, відділ надання правових консультацій і роз'яснень в онлайн-режимі, в телефонному режимі. Безпосередньо в цьому році 23 тисячі консультацій. Голова адміністрації просить територіальний центр з правової допомоги взяти на себе ще одну функцію – координувати роботу юристів органів влади та місцевого самоврядування задля більш ефективного захисту прав громадян. З Буринського, Сумського та Тростянецького районів надходять звернення щодо перегляду перспективних планів об'єднаних територіальних громад. Микола Кличко цікавиться, яка робота проведена і чи надані відповіді. На всі звернення було надано роз'яснення. Одне з питань щодо приєднання Мащанської сільської ради до Тростянецької об'єднаної територіальної громади вирішено позитивно. За інформацією Департаменту економіки, вже найближчим часом буде відпрацьовано питання щодо внесення змін до перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад і більшість питань буде знято. 10 футбольних полів зі штучним покриттям з'являться у містах та селах області цього року. Це стало можливим завдяки державній програмі, яка передбачає спільне фінансування проєктів за принципом 50 на 50. Власне, це дало можливості дійсно реалізувати і об'єднаним територіальним громадам, і містам обласного значення такі проекти, які були у них вже кілька років там або недобудовані, або започатковані і не мало фінансування. І це є великий поштовх для інших також об'єднаних територіальних громад міст обласного значення, для розуміння того, що сьогодні держава дійсно допомагає і допомагає системно, і в тому числі фінансово, у будівництві даних футбольних майданчиків. Завдання з призову на строкову військову службу виконано на 100%. До лав Збройних сил України вступили 482 юнаки. Найкращі результати продемонстрували Шосткінський та Глухівський райони. Найгірший показник у місті Конотоп. Такі міста обласного значення, як Конотоп, вкотре вже четвертий призов підряд не виконують планове завдання і виконали лише планове завдання з призову громадян лише на 55%. Медична реформа у дії. Жителі області починають підписувати декларації з лікарями. Серед лідерів за кількістю укладених угод – Буринський, Сумський, Роменський та Кроливецький райони. По кількості декларацій, Микола Січ, хочу сказати, що за тиждень динаміка склала 12 600 декларацій. Станом на сьогодні в області 81 653 вже підписано. Це складає 7,5%. По Україні вже 17%, тобто маємо відставання. Проте з цього тижня вже запевняє місто Суми активно включається. Я думаю, на наступному тижні ми вже активніше. Разом з тим, зазначає очільник профільного управління, загрозлива ситуація у Буринському районі. Керівництво ОТГ відмовляється надавати медичну допомогу мешканцям кількох населених пунктів, які не входять до складу громади. Губернатор доручив звернутися до правоохоронних органів із заявою про злочин. Дмитро Сіменко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Ремонт танцювального майданчика у парку Кожедуба. Пофарбовані стовпи і допомога сім'ям дітей, що постраждали внаслідок ДТП в Білорусі. На апаратній нараді при міському голові обговорили більше 10 питань. Про найважливіші у сюжеті. Перше питання порядку денного стосується ремонту пам'ятника воїнам-афганцям. Обладнані роботи проводяться, орієнтовний термін закінчення виконання робіт – 30 липня цього року. Роботи і встановлення LED-ламп по вулиці Романа Атаманюка завершені. 53 ліхтарі вже функціонують. А от із ремонтом танцювального майданчика у парку Кожедуба виникли складнощі. Потребують заміна зовнішнього освітлення, заміна асфальтного покриття, встановлення лавочок і фарбування огорожі. І роботи про благоустрою і озелення території. У департаменті підрахували, на виконання робіт необхідно 1 300 000 гривень. У міському бюджеті такі витрати не передбачені, тому роботи розпочнуть у 2019-му.
Далі про очищення і фарбування стовпів. Їх у місті 387. Калькуляція ремонту покраски одної опори готова. Зараз ищемо підрядчика і будемо проводити процедуру на ці услуги. Своїми силами ми виконати не можемо. У нас немає ні техніки, ні свободних людей. Питання залишають на контролі. Невиконана і розробка детального плану території 12-го мікрорайону та центральної частини міста. Дивіться, прошу політи термін до 1 вересня. Оскільки по центральній частині там дуже багато технічних моментів, по 12-му мікрорайону там трошки менше. Ну, в принципі, оскільки воно в одному розповідченні, то... Не буду продовжувати. Андрій Володимирович, не буду подовжувати, тому що ну, ми ж вже давно над цим працюємо, і ще подовжити до 1 вересня. Тоді можна вважати, що ми в цьому році ми нічого не робимо. Термін розробки детального плану території продовжують до 15 липня. 23 травня депутати міської ради прийняли рішення виділити 1 мільйон гривень на матеріальну допомогу сім'ям, діти яких постраждали у ДТП в Білорусі. Розподілом коштів займається Департамент соціального захисту. 8 червня була проведена зустріч з батьками заступника міського голови Олени Івановни. Сьогодні розпорядження вже готове, підпишеться і проводимо фінансування. Соціальний захист приймає заяви на проведення перерахунку невикористаної суми субсидії. У зв'язку з введенням нового порядку субсидій у травні допомогу не обраховували. Тобто на сьогодні мешканці отримали платіжки, де субсидії немає. Кожна сім'я, яка в літній період отримувала субсидію, ну, повинні самі аналізувати проплату і визначати суми, які необхідно проплачувати. Уже в платіжках за липень інформація про суму субсидій з'явиться. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. У Сумському кадетському корпусі завершив навчання 9-й випуск ліцеїстів. Кадети традиційно кружляли у вальсі зі своїми мамами, показували майстер-клас із військової підготовки і підкидували монети до неба на щасливе майбутнє. У кадетському корпусі справжнє свято. Батьки, рідні та друзі прийшли привітати своїх ліцеїстів-випускників. Атестати про завершення навчання отримують 133 кадети. Ми всі, хто вас навчав, бажаємо вам здійснення всіх ваших мрій. Хай завжди головним дороговказом для вас будуть держава, закон, честь і наказ. Пам'ятайте, будь ласка, останнє слово нашої з вами військової присяги – служити народу України. Саме з цими словами ідіть по життю. Саме з цими словами виконуйте свої обов'язки. Вступити до цього навчального закладу приїздять юнаки із різних областей України. Цьогоріч у кадетському корпусі 9-й випуск. І щоразу незмінна традиція – підкидати у небо жмені монет. На щастя! А на знак вдячності хлопці підкидають ще й командирів. Приймали, я пам'ятаю, ну, хлопчики, я вам скажу, такі, чуть більше метра, да? І були такі, що сиділи під березкою, кричали: «Мамочка рідненька, забери мене, будь ласка, додому». Ну, а зараз ви бачили, да? Змужніли хлопці, от. Скажімо так, дядьки-казаки вже. Сьогодні вже випускники танцюють зі своїми мамами вальс. Для мене син був довгоочікуваним, для нас з папою довгоочікуваним. Ми його виховували справжнім мужчиною, але цей вибір був його вибором, несподіванкою для нас з татом. Але ми його підтримали в усьому і ніскільки не жаліємо. Ми отримали справжнього чоловічка. До ліцею хлопці вступають ще зовсім дітьми. І за кілька років, говорять рідні, їх зустрічають справжні чоловіки. Тут стаю
тут настоящими мужчинами. Витривають. Да. Здесь гартують чоловічу силу. Були моменти і радості, були і сльози, було і тяжко, але ж ми це все подолали разом. А ще тут знаходять справжніх друзів та вірних товаришів. По-другому відношусь тепер до всього. Ціню все, що є. А далі? Які професії обираєте? Пограничник. Державна академія. По стопам дуже. Я закінчив Сумське артилерійське училище, а внуки вже пішли в кадетський корпус. Старший 6 років назад закінчив, 4 роки назад закінчив, зараз служить на востокі України. Менший зараз сьогодні закінчив і також буде поступати в Гран-академію. Пишаєтеся? Дуже. Випускники передають стяг молодшим товаришам, а у небо за традицією відпускають вимпел своєї рідної кадетки. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. У місті над Пслом знову лунатимуть сурми України. На 17-й міжнародний фестиваль духової музики приїдуть 14 кращих оркестрів з Києва, Одеси, Чернігова, Кременчука, Сум та Польщі. Чим здивує грандіозна музична подія цьогоріч – дивіться далі. Шоу оркестрів 27 червня о 18:00 на Театральній площі урочисто відкриє міжнародний фестиваль «Сурми України». А вже наступного дня в рамках святкування Дня Конституції у Сумах зранку до ночі лунатиме духова музика. Урочистості традиційно до Дня Конституції розпочинаються о 10-й годині на площі Незалежності, де також презентація відбувається наших учасників. З 10:30 ми приймаємо марш-парад духових оркестрів по головній вулиці нашого міста, по вулиці Соборній. Після того колектив, один із колективів залишається на сквері Шевченка, дарує прихильникам духової музики своє мистецтво. Інші колективи у нас, тому що це є фестивальна програма, виїздять на свої локації. Будуть працювати, звичайно, що центр міста Альтанка. Представлені колективи будуть також в парку Кажедуба. Фестиваль «Сурми України» у Сумах проводиться із 2000 року. Кожного року міжнародний захід дивує унікальними оркестрами та оригінальним виконанням. У музичній події візьмуть участь 14 творчих колективів, а це понад 500 учасників. З міського бюджету на організацію та проведення фестивалю виділили 600 тисяч гривень. Будуть допомагати і обласні, і приватні, це і готелі, і ми харчуємо, і все це ми робимо, приймаємо гостей, все за кошти міського бюджету. Тобто кошти невеликі, якщо брати розміри фестивалю, і будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб ці локації були перш за все зручні для наших теж гостей. Це треба їх і розмістити, і прохарчувати, і як їм треба надати можливість і відпочити, бо вони будуть працювати 2 дні. Цьогоріч до Сум не приїде яскравий колектив із Туреччини. Натомість завітають учасники з Польщі та ще одні дебютанти. Копітка робота була і деякою мірі буде здійснена особистою моя мрія – це участь спеціальної роти почесної варти Національної гвардії України. Це свого роду така складова, яку ще ми не бачили. У нас такого роду колектив не брав участь у фестивалі. Ну і, звичайно, що з ротою почесної варти і буде оркестр Національної гвардії України. Завершиться «Сурми України» гала-концертом на стадіоні «Ювілейний». Вхід на всі заходи фестивалю вільний. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.